На початку березня до Удзержинського райвідділу міліції надійшло повідомлення від оператора служби 102 про те, що в одному з будинків Удзержинського району на молодого чоловіка здійснили напад невідомі, внаслідок чого останнього було викрито 30 тисяч гривень. На місце події негайно виїхала слідча оперативна група та керівництво Удзержинського райвідділу. Як розповідає потерпілий, цього ранку о 7 годині він виходив зі свого під'їзду, коли на нього напали невідомі та під загрозою застосування фізичної сили забрали у нього барсетку, в якій знаходилось 30 тисяч гривень. Слідчим відділом Дзержинського райвідділу було відкрите кримінальне провадження за статтею 186 частиною 2 «Грабіж». Оперативниками сектору карного розшуку по гарячих слідах було затримано 31-річного харків'янина. Наразі чоловік знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Йому повідомлено про підозру.